Тонни овочів і фруктів, зіпсовані ковбаси і переросла розсада опинилися на смітнику через закриття ринків. Кропивницькі підприємці скаржаться, карантинні обмеження добряче завдали збитків. Любов продає на привокзальному базарі ягоди, фрукти й овочі. Втратила близько 10 тисяч гривень. Ми продукцію не зберігали, ми продали, а те, що залишилося, воно все пропало. Це дуже великі збитки для нас. Це нам треба ціле літо тепер робити, щоб його одробити. Покупці на ринок повертаються поволі, кажуть підприємці. Нині клієнтів менше, ніж зазвичай. Хтось не знає, що базар працює, інші не мають можливості приїхати через скасування міжміських рейсів. Люди з села не можуть приїхати, привезти товар, продати і щоб вже купити на ті гроші, купити собі товара. Щодня на ринку торгують з півсотні людей. Кажуть, підвищувати ціни, аби надолужити втрачене, не будуть. Ціни на овочі, фрукти прогнозують, будуть на тому ж рівні, що й минулоріч. Вони готові вже навіть трохи подвинутися в ціні, тільки для того, щоб повернути покупателя. По-другому ніяк. Повисять вони ціну, покупателю йде, а вони залежать від нього. Роботу ринків нині дозволили за умови перевірки температури, дезінфекції рук людей, які заходять на територію, дотримання дистанції між продавцями і покупцями. Ринок працює около 5 днів. З великою температурою людей не виявлено. Скринінг проводиться кожен день у робітників ринку і у входящих на територію ринку. Дотримання санітарних норм на Кіровоградщині наразі забезпечили на 19 ринках із 39. Частина ринків працює без порушень і дотримується всіх вимог постанови головного державного санітарного лікаря. На інших ринках порушення виявляються фахівцями під час перевірок. Це можуть бути незначні порушення, і в більшості випадків вони за деякий час до кінця робочого дня або протягом декількох годин роботи ринку вони усуваються. Підприємці кажуть, працювати в нових умовах нелегко, особливо заважають захисні екрани. Втім, зізнаються, добре, що отримали хоч таку можливість відновити бізнес. Анна Гончаренко, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини, CBN.